партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Мої вітання, дорогі глядачі! Залиште справи усі мерщі. Сезон дощів і пожовклого листя, знову літо нам тільки сниться. Та це не причина для журби. Усі вирушають по гриби. Зібрались і ви, зачекайте мить. Тернопільська погода до вас летить. Добрий день, мене звати Діма. Я прочитаю прогноз погоди на завтра. Прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 26 вересня по області буде хмарно, вночі може обійтись без опадів, а удень падатимуть дощі, місцями сильні, холодний вітер до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-9 градусів тепла, вдень від 12 до 17 градусів вище нуля. Передаю привіт всім рідним. Добрий день, мене звати Роман, і я почитаю прогноз погоди на завтра. 26 вересня в Тернополі буде хмарно, вночі може обійтись без опадів, а от вдень чекайте сильних дощів. Холодний вітер до 22 метрів за секунду, температура повітря вночі 5-7 градусів тепла, вдень від 14 до 16 градусів вище нуля. Сотні подій навколо щодня. Друзі, робота, школа, рідня. У вирії справ і потоці турбот, як не потрапити в пастку пригод? Моя вам порада. Не розмінітись на дрібниці. Нехай справжнє щастя вам не тільки сниться. Наступної зустрічі чекатиму я. Ваша Оля Соболяк. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.